Путін, коли почалось СВО? Не було СВО. Росіянці не знають, що ж там починав Путін у 22-му році. Для декого, як от наступний персонаж, ніякої СВО ніколи й не було. Але як же ж так? Невже його розморозили після 10 років заморозки? Блогер це також не зрозумів, тому й вирішив перепитати. Як це? Ні, якщо Путін сказав, що ви СВО почали. Ні, у нас спецоперація йде. А СВО – це не спецоперація? Ні. А що таке СВО? Ну, вам знати більше. Зачем я вам говорю? А СВО – це не спецоперація? Ні. Та ну ви визначтесь вже, росіяни. Альтернативна логіка громадян РФ давно перестала дивувати, але не перестала смішити. А для диктатора такі дурні люди – це ідеальне суспільство. Але тримайтесь міцніше. Зараз ви побачите про путінську особу, яка геть не знає реальну історію. Відповідаєш мені, коли почалась перша? Да. Какого? 1914. А коли закінчилась? Неправильний відповідь. Первая мировая в 1914 началась. Нет. А, ну а вже ж, забуваю. Перша світова, напевно, почалась в той період, коли Богдан Хмельницький листувався з російським царем, а потім роздрукував свої листи на А4 та зарив під місцем, де зараз стоїть Кремль. Або тоді, коли Росія хотіла створити Бельгію, Україну, Казахстан, країни Балтії, а їй, як завжди, хтось почав заважати. Не інакше. Открой там десь інтернет, посмотри. Да. Я знаю. Давай. Ну в каком? 1914. Ну нет. А когда? А? А когда? Ну ты неправильно ответил. Найдешь ответ, будем дальше разговаривать. Давай. Ладно, уговорю. Ну ладно, интересный ты. Путина детка. Понял? И все НАТО. И вообще вариантов и шансов у вас нет, котенок. Ну ще пак. Путінські уроки з історії явно дали про себе знати. Цікаво, що буде, коли вона дізнається, що це Гітлер розпочав Другу світову, а не Польща його спровокувала. Що це не Ленін створив Україну. Що тоді, коли в Києві будували храми, на місці Москви стояли болота. Її мозок явно до цього не готовий. Якщо він взагалі залишився. Белгород визнали одним із найкомфортніших великих російських міст. Таку статистику навів Мінстрой Росії. Крім Білгорода, лідери позиції в номінації «Великі міста» зайняли Мытищі, Хімки, Ярославль та Тюмень. Сам Білгород розташувався на 4-му місці рейтингу. Тим часом журналісти «Нова газета Європа» поспілкувалися з тими, хто залишається в місті, а також з тими, хто звідти вже виїхав. На мій погляд, все достатньо плохо, атмосфера гнітуча. Довольно часто включають режим ракетної опасності, звучать сирени, обстріли. І це ужасно, це ніяких інших мислів не навіває. З кожного взриву, збиття можна наблюдати з вікна, який-небудь стовби диму, несущийся поток скорих поліцейських автомобілів мимо твоїх окон. Вот это стало уже привычной картинкой. А чего вы очікували? У меня позиция относительно происходящего с самого начала войны была однозначной. То есть я категорически против была этого сомнительного мероприятия. И сейчас, думаю, точно так же. Ничего не изменилось. Я стараюсь спокойно относиться к тому, что происходило и сейчас происходит в городе. Потому что было ощущение, что рано или поздно это произойдет. Не может быть война в одни ворота. Наконец-то мы поняли, как живут люди в Украине третий год. Вы на відсотків так 5, можливо, і зрозуміли, як ми живемо. Але не зрозуміли одного. Потрібно не боятися говорити те, що думаєте відкрито. Не приховувати свій голос, обличчя, а разом боротися проти диктаторського режиму. Хоча, коли ця мешканка Белгорода в коментарі журналістам назвала розв'язану Росією війну сомнительним мероприятием, все стало зрозуміло. Як освещають федеральні СМІ проблему Белгорода і області? Якщо коротко, то ніяк, оскільки все, що говорять, це якісь насмішки, це дуже странне висловлення Путіна о том, як він і защитить, і поможе, і зробить все для того, щоб тут все було добре, які люди тут герої. Ніхто не розуміє, в чому заключається героїзм, ніхто не розуміє, чому вся країна робить вид, що це нормально, що потрібно потерпіти, що подумаєш, ну да, це обстріл, це ж СВО, це війна, а як ви хотіли, багато чого ще. Сьогодні, коли я побачив сфотки Міноборони, в яких є вже поняття, як білгородське направлення, це ще більше заставляє сміятися з того, в якій странній реальності ми знаходимося, де вся країна живе з відчуттям, як будто так і должно бути, можна особо цим не цікавитися, не касатися, можна праздновати вибори, можна праздновати Масленицю, і в цілому все хорошо. Так буде і надалі. Путіну на Білгород байдуже. Те, що у них там вибухає, нікого, окрім самих місцевих жителів, не цікавить. Шкода, що більшість білгородців так і не зрозуміли, що причина усіх цих сирен, дронів, ракет на їхній території – це кривава путінська війна в нашій країні.
У російському Солнечногорську дитина застрягла в багнюці прямо в центрі міста. Місцева влада не подбала про благоустрій, тому на центральній площі утворилася справжня трясовина. Одного мальчика достали очевидці, а от до второго дотягнутися не змогли і прийшлось визивати МЧС. Благо, що спасателі справились на славу. Меня засосала опасная трясина явно набуває нових сенсів. Раніше в центрі міста стояла ковзанка, проте після її демонтажу комунальники залишили там гору піску. Все це змішалося з водою та перетворилося на пастку. Все лучше дітям. Місцеві спочатку намагалися самостійно звільнити дитину, навіть використовували лопати, проте нічого не вдавалося. Очевидці викликали рятувальників, які вже змогли витягти дитину із болота. Постраждалий внаслідок інциденту залишився без черевика. І так, саме ці люди йдуть рятувати нас від когось в той час, як їхні діти, в прямому сенсі цього слова, потопають у багнюці. Але що думати про майбутнє своїх дітей в той час, як є бажання знищувати майбутнє інших? Я, чесно говоря, боюсь о том, что в период між 6 и 10 мы столкнемся с подобным актом, как был в Крокус-Сити-Холле. На Росії пропагандисти прогнозують нову загрозу. В етері одного з кремлівських каналів псевдоексперт розповів про те, що історія з Підмосков'ям може спокійно повторитися. А цікаво, вони свої спецслужби зарядили. У вас є якісь... Подождите, це новая у вас інформація. Ви говорили, що в кінці мая, початку іюня ожидається наше якесь там наступлення большое. А от це от откуда ви узнали про... Ну, от є таке, так сказать, мнение, скажем так. Ні, ну що за мнение? І от, кстати, если это произойдет... Предупредите сограждан. Если это произойдет в эти дни, то тогда это вообще, я с Георгом соглашусь, тоді це різко змінить вообще всю ситуацію. У далекому 99-му році тодішній спікер Держдуми РФ Селезньов почав засідання з фрази про те, що сьогодні вночі вибухнув житловий будинок у Волгодонську. При тому, що того дня стався вибух на Каширці. Після цього через три дні будинок вибухнув у Волгодонську. Ні на що не натякаємо, але важко не провести паралелі тих подій з подібною ж риторикою пропагандистів на російському ТБ зараз. До речі, якщо вже і казати за паралелі, то в 99-му Путін чітко знав свою методичку, знав, кого треба звинувачувати. А зараз? Ми знаємо, що преступлення совершено руками радикальних ісламістів. A few moments later. Росія не може бути об'єктом терористичних атак зі сторони ісламських фундаменталістів. Ех, удмурт ще ніколи не був таким близьким до поразки. Навіть якщо щось в Росії ще й станеться, то відомо одне. Путінські силовики будуть займатися чим завгодно, але тільки не порятунком людей. Наприклад, поїдуть на полювання на рибалок. Чому би ні? Це ж явно важливіше. Вот на таких суднах на воздушной подушке отправились в рейд представители сразу нескольких подразделений разных силовых ведомств. У них стояла задача выявить на Рыбинском водохранилище нарушителей запрета выхода на лед. Первого обнаружили буквально в нескольких сотнях метрах от берега. Ось на пошук рибалок Путін відправляє одразу декілька підрозділів силовиків. А на ліквідацію терористів – нікого. Буває ж таке. Рибалок ловлять одразу біля берега, а терористам дозволяють проїхати декілька годин по Росії. Може, у Путіна є якийсь зуб на рибалок? Ні, там ніфіга. Та там он, на дні. Вже два роки Росія розповідає своїм громадянам про імпортозаміщення. Журналісти провели опитування в різних регіонах Росії та поставили наступне питання. Что-то в Росії делают, производят лучше, чем за границей. Да, конечно, несомненно, производят, делают некоторые вещи намного лучше. І сфери космоса, промышленности. Напевно, у них там космос лише в мисках, а точніше, чорна діра. Ну, постельне бельё, например. Да много чего. Так сразу ты не вспомнишь. У нас превосходные автомобили. Ну, только из машины, там телефон и все. Та ж самая шестерка, семерка – это тоже нормальные автомобили. Так, 100% российский автопром впереди планеты всей. Найкращі автомобили только там. Ніхто навіть на китайські машини не пересідає. Ні-ні. Лада, ОК, ГАЗ, УАЗ. І Путін теж на Мерседесі не їздить. Лише обирає вітчизняного виробника. Так, а що там на Росії ще краще? Хліб і тот лучше, сир і тот лучше, чим заграничний, колбаса і то лучше, чим заграничний. Ну, отменна продукція була, а зараз
Ну, я про Россию, не про Советский Союз. Ну, какая разница? Россия, Советский Союз, это же все наше. Та дійсно, яка різниця, якщо ти живеш з діагнозом СРСР головного мозку, все своє нікчемне життя. І він не враховує той факт, що ніколи не куштував того, що продають за кордоном. Йому аби сказати, у нас все було або є лучше. Все інше неважливо. А чи можливо в майбутньому взагалі росіянам відмовитися від іноземних товарів? Ну, звісно, на що у нас люди-то умні сидять? Пусть думають і будемо незалежними. Ні якого Заходу, ні якої Європи. Звучить як життєве кредо росіян, тому вперед! А ми побачимо. Це була програма Breaking Russia. З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі!